у «Файному ранку» продовжуємо розповідати вам про події в області. У Тернополі сталася пожежа на вулиці Текстильній поблизу музею колекції ретро-автомобілів. Загорівся один із експонатів цього музею – автомобіль БРДМ-2. Вогонь пошкодив лакофарбове покриття машини на площі 1 метр квадратний і обшивку кабіни. Пожежу ліквідували рятувальники, причини і матеріальні збитки встановлюють. У селі Городище Козівського району на території сільського парку під час земляних робіт знайшли одну реактивну міну 158-го калібру. У селі Мозолівка Підгаєцького району на узбіччі польової дороги виявили 4 артснаряди 76-го калібру. У селі Верняки Збаразького району на присадибній ділянці виявили один артснаряд 88-го калібру. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в області 441 раз виїжджали на виклики, у Тернополі – 157 разів, а за ніч – 66. Госпіталізували в обласному центрі за добу 24 людей, а за ніч – 9. Бригада медиків виїжджала на допомогу у село Іква Кременецького району. Там втопився 14-річний хлопець. Він був у компанії, яка випивала, а потім пішов купатися. Врятувати хлопця не вдалося, він помер до приїзду швидкої. І о 4:30 до лікарів надійшло повідомлення про наїзд на пішохода у Кременці. Це був 34-річний чоловік, він також помер до приїзду швидкої. Щодо інших викликів, багато людей зверталися до медиків через судомні напади, алергічні реакції, особливо на укуси комах, а також на болі в серці, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це поінформувала старший лікар зміни Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 11 діток. У перинатальному центрі Щонабамі на світ з'явилося 5 немовлят – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося також 6 дітей – це 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це повідомила акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Скелети 14 людей, розстріляних у період Другої світової війни, виявили під час розкопок біля міста Шумськ. На території району представники Львівського товариства «Воля» проводять розкопки пошуку жертв політичних репресій та воєн. Знахідки сфотографували, рештки вилучили і направили кістки на судово-медичну експертизу, аби встановити причини смерті. Фотографії із місця подій, репортаж дивіться сьогодні о 13:30 у новинах. І на цьому у мене все. Бажаю всім гарного продовження дня, а головне – сьогодні хороших подій сьогодні і зустрічі із приємними людьми. До зустрічі!